Привіт-привіт! Друзі, підготував для вас трохи цікавинок про події нашої церкви за листопад. Останній місяць осені видався холодним, заздалегідь готуючи нас до зими. Втім, сподіваюся, наша розмова трошки зігріє вас всередині. Почнемо зі школи «Діякон». Поїхали! Отож, у листопаді у нас пройшли школи для діяконів. Дві суботи навчалися ті, хто готується взяти це служіння, або лише нещодавно його почали. 170 служителів отримали настанови, почули корисні поради та досвід пасторів церкви. Трохи згодом пройшла школа для вже чинних діяконів. На ній 285 лідерів отримали відповіді на складні запитання та оновилися в служінні. За традицією, всіх нагодували безкоштовними смачними обідами. Це такий захід, де кожен діякон може реалізуватися і зростати в служінні, де навчають, як правильно проводити домашні зібрання. Дуже класна школа, яка особисто мене дуже вдохновила і змінила моє бачення. Людина – це більше, ніж просто, знаєте, одиниця, яка є в домашці. Це цінність, це душа, і вона потребує турботи, піклування, тому це дуже важливо було почути, оновитись в цьому і почати діяти. Я би побажала сьогодні, щоб все, що вони почули, вони починали це робити. І тоді 100% прийде результат. На останньому водному хрещенні цього року до церкви приєдналася 51 людина. Ми раді вам та бажаємо Божих благословінь. Також поговоримо про підліткове служіння. Команда невтомно допомагає церкві, євангелізує та активно служить підліткам 12-16 років різних категорій. Щосуботи регіон проводить зустрічі, спрямовані на спілкування, дружбу й духовний ріст. Такі заходи охоплюють церковних підлітків та їх невіруючих друзів. Однією з найпріоритетніших зустрічей є домашки, адаптовані для підліткового віку. Там розбираються актуальні теми, проводяться спільні молитви та можна гарно провести час, спілкуючись з однолітками. Окрім цього, команда служить і зовні. Це масові євангелізації у Вишневому, щотижневі виїзди у центр для ВПО, культурні заходи для невіруючих та сезонні табори. Для мене служіння підлітками для моєї команди являється дуже важливою частиною нашого життя. Вони ще не дорослі, але переживають дуже дорослі проблеми. І тому наше служіння – це такий зцілюючий пластир на їхні серця. Був момент, коли ми провели одну з зустрічей з підлітками ВПО, і хлопчик дочекався, коли закінчиться ця зустріч. Він закрив за всіма двері і сказав: «Я хочу покінчити своє життя самогубством, я не знаю, що робити». І ми просто стали і почали з ним молитись. Через тиждень, як він змінився, він просто посвітлішав, його очі горіли, і він сказав, що наразі такого бажання нема, і ми побачили ці зміни на свої очі. А тепер поговоримо про матеріальну та соціальну роботу. У листопаді ми послужили 322 членам церкви продуктовими наборами. 80 пайків передали переселенцям та людям з інвалідністю. 60 членів церкви отримали речову допомогу. 41 родина переселенців отримала пральний порошок, засоби для миття посуду, зубну пасту та шампунь. 16 родин – нові ковдри, подушки та постільну білизну, а 10 сімей – посуд. 90 переселенців отримали допомогу речами, зокрема 40 – новий одяг. Це шкарпетки, кофти, тепловзуття, сорочки та інше. Видано матеріальної допомоги у розмірі 236 900 гривень на лікування нужденним та членам церкви. 5 лежачим хворим передали памперси та засоби гігієни. 65 сімей з малечою отримали допомогу для дітей – памперси, засоби гігієни і дитяче харчування. Передали теплі речі та шкарпетки воїнам ЗСУ. Завдяки нашим спонсорам для евакуйованих дітей із Маріуполя закупили 2000 продуктових наборів та 1500 комплектів зимових курток і взуття. А військові з Вишневого в Донецькій та Херсонській областях отримали генератори. Від спонсорів із Фінляндії передали захисникам вантажівку «Сканія». Військовому шпиталю надали професійний комплект кухонного обладнання та техніки, а також реанімаційний автомобіль з повним набором медичного спорядження. Також, дякуючи спонсорам для постраждалих Херсонської області, відправили понад 1000 буржуйок. Ще 100 – третій окремій штурмовій бригаді.
80, 144-й окремій стрілецькій бригаді та 133-й бригаді. Наша церква не припиняє активно допомагати усім нужденним на територіях, прилеглих до лінії фронту. За листопад ми роздали близько 7 тонн продуктів, одягу та засобів гігієни. Особлива подяка спонсорам, які допомогли реалізувати соціальні проєкти. Дякуємо нашим друзям і партнерам із Фінляндії, а також фондам «Convoy of Hope», «We Stand with Ukraine», «Heritage for Needs» та «Допомога разом». Таким видався наш доволі практичний листопад. Трошки перевели подих перед насиченими різдвяними святами. Друзі, ми дуже і дуже дякуємо вам за добрі серця, за ваші молитви, десятини, служіння, підтримку та за те, що ми разом. Бажаємо миру і благословінь. До скорої зустрічі!